Друзі, сьогодні 10 березня. Семен гріється на балконі. Ось його ліжаночка. Ви знаєте, що тут стоїть його ліжаночка. Так, кудись дивиться вже. І хочу ж вам показати квіти. Пам'ятаєте, ми з вами купували гіацинти в епіцентрі. І дивіться, яка краса. Знімаю проти сонця, але все рівно воно гарно. Ось як розквітло. Стоїть аромат на балконі оцих гіацинтів. Боже, яка краса, яка прелість. Ось мої квіти примула. І ще в мене є каланхоя. Так, на балконі 24 градуси, нічого собі. Тому і квітнуть квіти. Бачите, як гарно. Просто краса, краса, краса і краса. Оце ж проти сонця знімаю на балконі. Буде нюхати. Семен, давай нюхай. Та, навіщо йому нюхати? Він просто посидить, подивиться на них. О. А ми все сидимо. Гріємось на сонечку. І ще хочу сказати вам, дякую вам, шановні мої глядачі. Був такий коментар, хтось мені підказав, що колір горщика буде співпадати з кольором квітки, тому що вони ж були закриті в бутоні, листячком закриті, і там не було видно, яка буде квітка. Але горщик рожевий, і мені підказали дівчата, що раз рожевий горщик, значить рожевим буде квітнути. І так, воно так і є. Рожевим квітне. Краса ця неописуєма. Боже, як гарно. Ось так. Будемо кожен день спостерігати за цими квітами нашими. Вони ще будуть розпускатися, там є бутончики наверху. Ну що, друзі, почали ми сьогодні з квіточок, але це відео буде не про квіточки. А ще зараз вам покажу букети Мар'яни на 8 березня. Що у неї було? У Мар'яни тут свято квітів, друзі. Свято квітів. Вау! Як гарно! Просто прелість. Ви подивіться, і стоїть такий аромат у Мар'яни в кімнаті, що просто вау. Просто вау. Я не знаю, що видно, уже темніє. Це ж вечір 8 березня, друзі. Я вам знімаю зараз. Ой, яка краса. Яка краса. Вау. В світі ситуація настільки загострюється, кожний день якісь новини. Уже навіть ловлю себе на думці, що про Україну стільки зараз немає в стрічці новин, скільки про Близький Схід.
Ну і сьогодні говорила з колегою, а вона каже: ой, хочу влітку в Єгипет і хочу так, як ви, в апартаментах відпочивали. Друзі, моє ставлення до цього однозначне, і мої поради вам будуть однозначні. Нікуди не летіть, не ризикуйте, не випробовуйте долю, не випробовуйте свої нерви, нікуди не летіть. Якщо ви навіть забронювали квитки на літак, скасуйте, поки не пізно. Це все. Вам повернуть гроші. Ще є у вас шанси, що вам повернуть гроші, якщо ви забронювали квитки. Блогери, які зараз знаходяться в Єгипті, ніхто із них вам не скаже «не летіть». Це тільки я можу вам сказати, керуючись своїм життєвим досвідом. Нещодавно на каналі було відео, перегляньте його, тут буде підказка. Не випробовуйте свою долю. Наскільки ризиковано, ну все. Світ схибнувся, мір сошов з ума. Так, як раніше, уже не буде, а ризики, які ви будете як турист, як мандрівник мати, вони зараз не те, що утричі ризикованіше летіти. Я думаю, що в 10 разів ризики збільшилися по зрівнянню з тим, що було раніше. Краще не летіти. Переформатуйте свої подорожі на Україну, подорожуйте зараз Україною. Зараз не час летіти. Що стосується Єгипту, ще раз повторюю, блогери, які там зараз знаходяться, вам не скажуть. Вони рекламують готелі, це їхні гроші, це їхній заробіток. І вони не скажуть вам правду. Вони не скажуть, яка ситуація, чим ви ризикуєте. Це тільки скаже досвідчений турист, який був у цій шкурі, який сам знає ці всі реалії. Друзі, ви чудово пам'ятаєте, як ми в 22-му році вилітали в Дубай. Це було 19 лютого 22-го року. І війна нас застала в Дубаї. До речі, ми тоді з чоловіком проігнорували всі сповіщення Сполучених Штатів Америки, всі оці відомості, якими вже пістріли всі газети, всі шпальти Ютубу, всі соцмережі. Ми проігнорували, що Сполучені Штати Америки закликають своїх громадян покинути Україну, а також посольства покидали Україну один за одним, ну і Сполучених Штатів Америки в тому числі. Не нехтуйте. Зараз аналогічна ситуація. Сполучені Штати Америки зараз просять своїх туристів не їхати, не летіти в Єгипет. А якщо уже туристи у Єгипті, Держдепартамент США закликає своїх громадян негайно покинути Єгипет та низку інших країн Близького Сходу через серйозні ризики та безпекову ситуацію. Розумієте? Ну і сказано так, що не тільки Єгипет треба покинути, а й ряд країн Близького Сходу. Причини – серйозні загрози безпеці на тлі напруженості на Близькому Сході. Отже, заклик звучить у них так: негайно покинути територію Єгипту та інших 14 країн, включаючи Ліван, Ірак, Сирію, Ємен та Ізраїль. Та Ізраїль, друзі. Рекомендація – використовувати комерційні рейси, доки вони доступні. Тобто можна і не встигнути, поки вони доступні.
Ви розумієте? Ось це офіційно на сторінці Департаменту США. Будь ласка, заходьте, дивіться, це ж не секрет. Тому ось такі заклики. А якщо Сполучені Штати Америки закликають своїх громадян до таких дій, то ви можете собі уявити, наскільки серйозно це все. Звичайно, що на місці туристів я б прислухалася і ніколи б не повторила ту помилку, яку ми зробили 19 лютого 2022 року. Ми, досвідчені туристи, гралися долею. Ми фактично зневажали всі дзвіночки, які вже у суспільстві на той момент були. І ми таки вилетіли тоді до Дубаю. І війна нас застала в Дубаї, і ми, знаєте, не тільки удар по нервах це був такий удар, що, знаєте, коли у тебе в країні війна почалася, то тобі вже не до мандрів, не до розвлікаловок, а у тебе вже сльози, істерики і питання, як дістатися додому. Або як вилетіти взагалі з того Дубаю. Тому не доводьте ситуацію до такого рівня. А нашим українським мандрівникам я теж раджу не їхати. Не їхати нікуди, тому що це нікому не потрібно, друзі. Це ризиковано зараз. Ви знаєте, Єгипет так, це країна сонця, пальм, країна краси, розваг, архітектурних пам'яток, країна давньої цивілізації. Це країна, яка завжди буде манити до себе туристів, але зараз треба перечекати. Не час, друзі, не час. Друзі, сьогодні я подивилася на каналі Подробиці відео, там 8 хвилин відео. Українці застрягли, пастка в Таїланді, українці застрягли без грошей і допомоги. І зараз хочу вам сказати детальніше, що я там послухала. Коли я дивилася це відео, то сльози наверталися самі собою, тому що ми були точно в такій ситуації тільки в Дубаї на початку війни. В цьому відео на каналі Подробиці про Таїланд, про те, як застрягли наші українці в Таїланді, на зв'язку була Каріна Шиндер із самої Таїланд. І вона говорить, що треба вилітати, а вилітати неможливо. Я звернулася і зробила ребукінг в авіакомпанії, якою ми летіли, розповідає Каріна. І, вони сказали, через 2 тижні будемо дивитися, і у вас буде змога вилетіти. Авіакомпанія не виходить на зв'язочок. І каже, що треба шукати білети самим. І вона каже, я сама шукаю квитки на літак, і те, що я знайшла, мене просто повергло в шок. Квиточок на літак коштує $2000 на одну людину. $2000. В іншій авіакомпанії вона знайшла за $4000 один квиточок. Якщо це сім'я, порахуйте, скільки грошиків це все обійдеться. І вона каже, що ліміти встановлені на картках українців, це ясно. І вона каже, що ліміти перевищені, банки не дають користуватися грошима, там же ж 100 000 гривень тільки. І якщо ти цим лімітом уже користувався, коли відпочивав, то, звичайно, твої шанси нульові. Вона каже, ми звернулися в консульство. Тобто, ви бачите всі кроки, що робили ми,
коли ми в Дубаї застрягли в 22-му році, на початку війни. І вона каже, що ми, значить, в консульство звернулися, і там нам відмовили, і сказали, що небо над Таїландом відкрите, і ми не можемо вам допомогти, тому що це не форс-мажор. Ви можете собі уявити? Тобто, вони знають, що літак пролітає над територією проблемною, там, де зараз не літають літаки, да? І вони говорять, що це ситуація не форс-мажор. А тоді в чому ж форс-мажор полягає? Не розумію. І Каріна Шиндер каже, що єдине що влада Таїланду скасувала штрафи за нелімітоване перебування в країні. Тобто раніше штраф був 700 гривень за кожний день, а тепер штрафи скасовані, але деяких українців це не спасло. Немає грошей на те, щоб зняти житло, немає грошей на літак. Люди ночують на пляжах Пхукету, на пляжах прямо. Це стосується і російських туристів. Це всіх туристів, які там перебувають. Я зараз говорю тільки про українських туристів. Тобто воно розгоряється. Ви бачите, що ситуація в світі загострюється і немає уже нічого стабільного в цьому світі. Що стосується подорожей, це однозначно, друзі, зараз не час, це точно для подорожей літаком і для подорожей за кордон. Мабуть, треба переформатуватися на Україну. Це моя порада для тих, хто не може без цього адреналіну мандрів. Вам треба перебудуватися просто на Україну і мандрувати Україною. Ризики страшні. І вона каже, Каріна Шиндер, що така ж ситуація з туристами в Бангкоку. Застрягли в аеропорту. Теж ніхто нікому нічого не обіцяє, люди на вулицях, виганяють з готелів, жити ніде і за літак платити нічим. Ні Монобанк, ні Приватбанк. Неможливо скористуватися послугами цих банків, цими картками, тому що воно все фактично заблоковано. Що значить 100 тисяч гривень ліміт? Тобто, користуйся. А ти ж уже прилетів і був у турпоїздці, витрачав ці гроші. Люди залишилися без грошей. Це просто, це жах. Це, не дай Бог, в такому побувати пеклі. Це пекло. І от ми з Колею щойно відкрили ж коментарі до цього відео на каналі Подробиці. Оце, що Каріна Шиндер виступає, у неї беруть, наче, як онлайн-інтерв'ю, да? І вона, відкриваємо коментарі. Що там в коментарях? Люди добрі. Що там в коментарях? Пишуть. Українці вдома, а хто там, це... Так вам і треба було сидіти вдома. І в такому плані всі коментарі. Ви подорожуєте, а що, грошей на Буковель не вистачило, що ви в Таїланд поперлися? І так далі, і так далі. В такому дусі. Жахливі коментарі. І на ці всі коментарі тільки один коментар ми знайшли. Людина написала: я нікому не побажаю побувати в такій шкурі. Я нікому не побажаю опинитися в такій ситуації. Це єдиний сочувствуючий коментар. Все інше люди написали, да. Оце таке написали. Можете собі уявити? Вони ж клеймять позором тих, хто мандрує і подорожує. Так, можете собі уявити, а я завжди думала, а чого ж так якось повільно підписуються на мій канал? Тому що ще до війни було оце таке, знаєте, заздрісне ставлення до блогера, до подорожей. А що вже говорити зараз?
І ми з Колею відразу ж згадали ситуацію нашу, коли ми прилетіли з Дубаю в Варшаву і звернулися на Фейсбуці група українців в Варшаві. Ми там по деяких питаннях зверталися за допомогою. Що нам тільки писали? А, ви з Дубаю? Ніякої допомоги ми вам не будемо надавати. Справжні українці прибули в Польщу з кордону Україна-Польща, а ви перелетіли з Дубаю в Варшаву. А інші пишуть, а чого ви не прилетіли в інші міста Польщі, що вам треба тільки Варшава? Або деякі писали нам, киянам потрібна Варшава. Ну і в такому дусі. Так це було початок війни. І от такі коментарі від українців, це не хтось був. Це була група українців в Варшаві. І ми отаке чули від українців. Так нам поляки допомогли. Поляки. Їхні добрі серця, добрі душі, ніколи ми не забудемо, як вони нам допомогли. Ви розумієте? Так я до чого веду, що зараз все. Подорожі, крапка. Точка, крапка, як я кажу, на подорожах. Зараз дійсно, мабуть, не час за кордон летіти, їхати і так далі. І ще невідомо, що буде в Європі. Моя глядачка із Ізраїлю написала, що вони через Шарм вилетіли до Європи. Вона мешкає в Ізраїлі і що будуть перечікувати ситуацію в Європі. Звичайно, я бажаю тільки хорошого оцього очікування, щоб у вас все склалося, там все було добре. Але ви бачите, що ізраїльтяни зараз в такій же ситуації, як українці. Ось так. Хто би міг подумати, що на Близькому Сході таке буде? Той Дубай теж страждає, і дуже для мене дивна ситуація, що завжди були безпечні країни. Дубай, Об'єднані Арабські Емірати, це завжди була безпечна країна для туризму. Ну, а тепер уже все, часи змінилися. Як такої безпеки в світі, мені здається, зараз немає ніде. Ну, Європа, ну. Фахівці кажуть, що це тимчасово. Що не все так солодко буде в Європі скоро. Ну, не знаю, друзі, я вже не знаю, у що вірити. І чи вірити якимось аналітикам, і чи готуватися до гіршого. Ну, не знаю. Ну що, на цьому будемо казати один одному па-па. До зустрічі на каналі. Думаю, що ця зустріч буде скоро. Я йду на Вії. І не знаю, завтра буде відео чи ні. Буду старатися, але не обіцяю. В усякому випадку, якщо не завтра, то післязавтра, в четвер, відео буде обов'язково. Так що заходіть на канал, дивіться, коментуйте, ставте лайки і підписочка. Так, і ще одне прохання. Зараз YouTube, це він почав робити з кінця лютого, він відписує від каналів підписників, глядачів. І це говорю вже не я, тільки одна. Уже декілька блогерів про це говорили. Я дивлюсь, у мене мінус 17. Ви що, друзі, пошуткували? І я ж, значить, запитую у Гугла, чому YouTube відписує глядачів? І там написано: закриті акаунти, неактивні акаунти, спам, боти. Оце все, хто підписався на вас, YouTube їх відписує. От, так що підписочка, будь ласка, і лайки, обов'язково лайки. Не так коментарі теж, але обов'язково лайки, тому що чим більше лайків YouTube бачить,
що це активність іде на каналі і просуває відео, щоб його подивилося якомога більше людей. Тому що інформацію, яку я даю у відео, вона цінна інформація для багатьох. Так що, друзі, допомагайте рухати канал, просувати його вперед. Все, па-па, до зустрічі на каналі.